8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі сьогодні поранено українського армійця. Під ранок супротивник обстріляв позиції Збройних сил біля Троїцького з великокаліберних кулеметів. Бійцеві надали першу меддопомогу і шпиталювали його стан середньої тяжкості. За минулу добу ворог 6 разів порушував режим тиші, вів вогонь біля Південного, Новозванівки та Майорська, а поблизу Мар'їнки накривав із заборонених Мінськом мінометів. Про будні українських військових з передової. Руслан Сміщук. Донецькі степ, окопи та місцева фауна у них – це передові позиції відносно неподалік непідконтрольної Горлівки. Так, у нас кожну ніч є, скажімо так, війна, нас обстрілюють, ми даємо адекватну відповідь на їхні постріли. Іншого вибору у нас немає, у нас дуже маленькі дистанції, щоб не давати відповідь. Наш новий знайомий – житомирець зі східним корінням і екзотичним ім'ям – Мірадж. Довго звикали до такого імені. Мірадж, попри свій вік, завзятий, досвідчений воїн. У 18-му зазнав тяжкого кульового поранення в плече, довго лікувався, відновлював моторику та функціональність руки. Щоб підтримати Міраджа в депресії, друзі зареєстрували його учасником ігор нескорених спортивних змагань для військових із бойовими травмами. Я ще як лежав в госпіталі у Львівському, то знайомі скинули силку на ці ігри, то якраз перші ігри тільки були, це в 18-й рік, вроді би. Ну, я тільки про них узнав, то вони мене зареєстрували, а потім ж тільки дали знати про це. Ігри для хлопця стали ефективною психологічною реабілітацією. Після того ранення я б не хотів, спортом взагалі вже не було бажання і сил на то все. А коли поїхав туди і побачив, що там є хлопці з більшими проблемами, то якось я задумався над тим і почав, як кажучи, далі. Нині Мірадж з побратимами готуються до нової фронтової зими. Невдовзі листя опаде, збільшиться зона видимості, а отже і калібри. Будуть вони роботи вже більш з дальніх точок, це АГСом будуть роботи РПГ, СПГ, допустимо, з такого, стріляти по нам. Скажімо так, із вже добре підготовлених і замаскованих позицій, бойниць своїх, де їх буде менше видно і де їх буде менше можливість уразити. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Равун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Одну з херсонських лікарень залишили без газу, без будь-яких попереджень. Тепер пацієнти і персонал змушені мерзнути. Немає і гарячої води. Що сталося і коли можуть відновити газопостачання, дізнавалася Марина Михайловська. Ось уже декілька днів, як котельня обласної лікарні в Херсоні не працює. Немає газу. У неонатологічному відділенні, де лікують немовлят, неабияк занепокоєні. На даний момент в приміщеннях 16-18 градусів тепла, от в день світловий, вночі холодніше, звичайно. Ми стараємося електроприборами 20-22 градуси нам вдається. Ми використовуємо електроприбори, використовуємо грілки для зігрівання. Ну і тепліше одягаємо. Без опалення всі 9 корпусів лікарні, зокрема операційні та реанімація. Немає елементарного – гарячої води. Керівництво медзакладу каже, газ відключили неочікувано. Боргів не мали, договору ніхто не розривав. В суботу вони приїхали і в суботу вони виконали опломбіровку вводних узлов учету. Ми могли не пустити. Но, смотрите, в чем происходит, если они нам не здесь закроют, то по сетям есть дальше задвижки. Газ лікарні постачало ТОВ «Укргазресурс». Договір за визначеними умовами мав діяти до кінця року. Аби з'ясувати, що сталося, ми зателефонували до компанії. Ви можете надіслати запит на нашу електронну пошту, і вам обов'язково з'явиться. Ми надіслали офіційний запит. Відповідь нам пообіцяли надати протягом кількох днів. Тим часом голова Херсонської облради, який підпорядковується лікарні, переконаний – справа у зростанні вартості газу та вважає дії постачальника незаконними. Вони повинні за 30 днів, вони можуть розторгнути договір. Якби вони це зробили, що вони там 1 вересня повідомили нам про те, що ми вам не будемо поставляти по цій ціні, ця ціна неприйнятна, ми за цей місяць, який відбувся, ми провели б тендерну процедуру.
Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. За статтею 356 Кримінального кодексу України – це самоправство. Санкція статті передбачає покарання від сплати штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до арешту на строк до 3 місяців. І доки на несумлінного постачальника шукають управи, лікарня оголосила тендер на закупівлю природного газу. Та поки всі процедури триватимуть, пацієнтам і персоналу доведеться мерзнути. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон. В Україні понад 15 тисяч інфікувань коронавірусом за минулу добу. 314 хворих померли від ускладнень. Ушпиталили 3,5 тисячі людей. Найгірша ситуація на Харківщині, Львівщині та Одещині. І упродовж кількох днів уряд вирішить, чи запроваджувати там посилені карантинні обмеження. Щепили проти ковіду напередодні 122 тисячі українців. Повністю імунізовані 5 942 тисячі. Агенція ЄС з лікарських засобів рекомендує людям, вакцинованим Pfizer-ом і Модерною, третє, так зване бустерне щеплення. Кому, коли і навіщо радять робити додаткову ін'єкцію, розкаже Тетяна Лгунова. Британка Маргарет Кіннан була однією з перших людей у світі, які вакцинувалися проти коронавірусу. Стандартні 2 дози жінка отримала ще у грудні минулого року. А 2 тижні тому пані Кіннан зробила і 3-ю ін'єкцію, щоб посилити імунний захист організму. Коли зробив щеплення, відчуваєш себе іншою людиною. Складно описати ці почуття. Ти щасливий, бо знаєш, що імунізація допоможе тобі й іншим. У Великій Британії ревакцинацію проти коронавірусу нині пропонують людям похилого віку та представникам інших груп ризику. Так само і в Сполучених Штатах. А от у Ізраїлі 3-ю бустерну дозу радять усім жителям країни старшим за 12 років. Свою позицію щодо ревакцинації нарешті узгодили і експерти Європейського Союзу. Регулятор рекомендує дозу номер 3. Передусім людям із ослабленим імунітетом, які зробили ін'єкції МРНК препаратами Pfizer та Moderna. Бустерне щеплення вони можуть отримати вже за місяць після введення 2-ї дози. Трохи пізніше ревакцинуватися можуть і всі інші жителі країн ЄС старші за 18. Щодо Модерни рекомендацій поки що немає. А от імунізованим Pfizer-ом радять витримати між 2-ю і 3-ю дозами щонайменше півроку перерви. Мета ревакцинації – підтримка імунного захисту організму на високому рівні. Дослідження показують, що, наприклад, ефективність вакцини Pfizer істотно знижується вже через півроку після імунізації. 3-я ж доза знову підвищує рівень антитіл. У ревакцинації є й немало опонентів. Всесвітня організація охорони здоров'я ще на початку осені закликала запровадити мораторій на бустерні дози і направити якомога більше вакцин у бідні країни з низьким рівнем імунізації населення. Але до закликів ВООЗ, вочевидь, ніхто не дослухався. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». 8 людей затримали у справі про смерть українця Дмитра Никифоренка в Польщі. 4 з підозрюваних – тамтешні поліціянти, з них 3 вже звільнені. Я нагадаю, 30 липня українця нібито на підпитку затримали правоохоронці у Вроцлаві. Доправили до Витверезника, там, за даними місцевих ЗМІ, хлопця закатували самі ж поліціянти. Дмитрові було 25 років. До Польщі на заробітки він приїхав із Немирова Вінницької області. Від 15 жовтня Індія відкрита для подорожувальників. Туристичні візи видаватимуть тим, хто прибуває чартерними літаками, а вже з 15 листопада і регулярними рейсами. Я нагадаю, через спалах коронавірусу і складну епідситуацію Індія не пускала туристів 1,5 року. А ця галузь важлива. Щороку в країну відвідують мільйони людей. І наразі все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.